І так, пункт 6.6 – методи обчислення визначників. 6.6 – методи обчислення визначників. Методи обчислення визначників. Значить, з цими методами можна ознайомитись детально за книгою про скорякову збірних задач з лінійної алгебри. Однозначно шукається за прізвищем про скоряков. Книжка на російській мові, але все одно там можна подивитися оригінал всіх тих ідей, які у мене викладені в електронному конспекті. В електронному конспекті 4 методи є, але я зараз розгляну детально лише 2 методи. Там є метод зведення до трикутного виду, метод виділення лінійних множників, метод трикурентних співвідношень і метод заміни елементів визначника. Так? Насправді це методи обчислення визначників, які складаються не з чисел, а з якихось параметрів. Так? Тобто визначники якогось спеціального виду. Тому що якщо з чисел, то насправді певним чином універсальний метод тільки один. Ви берете визначник, зводите його до трикутного вигляду, або по факту методом Гаусса робите якому-небудь стовпчику або рядочку нулі і розкладаєте за цим рядочком або стовпчиком і понижуєте порядок. От насправді весь алгоритм знаходження визначників, якщо вони складаються з чисел. Да? Якщо це визначники якісь від виразів, то там трошки складніше. І так, почнемо з методу виділення лінійних множників. Метод виділення лінійних множників. Метод виділення лінійних множників. І так, розглянемо такий визначник. Один x, y, z, x1, z, y, z1, x, z, y, x1. Ось він такий красивий визначник четвертого порядку. Звісно, його можна розкривати, він четвертого порядку, тут немає нічого складного, можна там його розкласти за яким-небудь рядком, а потім подумаєш, 4 визначники третього порядку, це насправді не дуже велика проблема, але цікаво подивитися на інше. І так, подивіться на його структуру. Да? Перший рядок зрозуміло, другий рядок який? Поміняли місцями перший з другим елементи і третій з четвертим. Да? Потім що зробили? Поміняли місцями пару, третій, четвертий поставили на перше місце, потім перший, другий на третій, четвертий. Да? А потім їх знову в парі поміняли між собою. Він виглядає дуже симетрично, тобто насправді так само можна було міркувати по стовпчиках. Вигляд дуже красивий такий, цікавий. Да? Що тут легко бачити? Якщо ми візьмемо перший рядок, другий рядок помножимо на плюс 1, третій рядок помножимо на плюс 1 і четвертий рядок помножимо на плюс 1, і все це додамо до першого рядка, то що ми отримаємо? В першому рядку. Всі елементи будуть однакові. 1 плюс x плюс y плюс z. Правильно? Це означає, що за третьою властивістю визначників, яка говорить про те, як друге елементарне перетворення впливає на визначник, що можна зробити? Оцей множник винести за знак визначника. Да? Іншими словами, це що означає? Що визначник
який ви отримаєте, буде ділитися на вираз одиниця плюс х плюс y плюс z. Правильно? Тобто можна записати, що він дорівнює одиниця плюс х плюс y плюс z. Можна винести, так би мовити, за знаком значника. Ну, або іншими словами, що цей значник буде ділитися на цей вираз. Але, легко бачити, ми можемо, наприклад, другий рядок помножити на плюс 1, третій на мінус 1, і четвертий на мінус 1. Так? І так само додати до першого. І що ми тоді побачимо? Що, наприклад, перший елемент буде мати який вигляд? Одиниця плюс х мінус y мінус z. Другий буде такий же самий елемент в першому рядку, а третій буде який? Протилежний до цього, да? І четвертий буде також протилежний. Тобто це що означає? Так само принципово визначник оцей буде ділитися на що? Ну, мається на увазі, про перше перетворення ми тоді просто забули, а міркуємо. Тоді визначник буде ділитися на який вираз? Одиниця плюс x мінус y мінус z. Правильно? Він буде ділитися на вираз одиниця плюс x мінус y мінус z. Тепер, я стверджую, що визначник ділиться тоді на добуток цих виразів. Я стверджую, що визначник тоді ділиться і на добуток цих виразів. Чому це буде так? Ну, тому що міркувати можна тут таким чином. Якби ми розкрили визначник, так? Якби ми розкрили визначник, це був би визначником четвертого порядку від трьох змінних – x, y і z. Так? Ну і, наприклад, на нього можна дивитися, як на многочлен від однієї змінної x. Можна дивитися, як на многочлен від трьох змінних x, y, z. Можна дивитися, як на многочлен від однієї змінної x. І що тоді? Тоді перший вираз, це є многочленом відносно х, якого степеня? 1. І другий вираз є многочленом від х, степені якого? 1. Будь-який многочлен степені 1, він є яким? Незвідним. Правильно? Будь-який многочлен степені 1, він є незвідним. А якщо два незвідних многочлени, і вони різні, а очевидь вони різні, да? То що тоді можна сказати про ці многочлени? Якими вони будуть? Взаємно простими. Так? Вони будуть взаємно простими. А якщо многочлен ділиться на два різних незвідних многочлена, ну або давайте так, якщо ділиться на два взаємно простих многочлена, то він ділиться і на їхній добуток. Це з теорії подібності у нас було. Так? Пам'ятаєте? Ну це так голосилося, значить вони були. Отже, це означає, що ділиться і на добуток. Тепер, таким же самим чином ми можемо що зробити? Розглянути, наприклад, тут мінус 1, тут плюс 1, тут мінус 1. І так само розглянути тут мінус 1, тут мінус 1 і тут плюс 1. Ті ж самі. І ви отримаєте ще два множники, які? Такі ж самі міркування, все так само, значить буде, що одиниця мінус x плюс y мінус z і одиниця мінус x мінус y плюс z. Правильно? Що наш визначник буде ділитися на кожен із цих множників. І ми це довели. Зрозуміло? Нагадую ще раз усім, хто дивиться, в чому полягає суть. От якщо число 12 ділиться на 2 і ділиться на 3, то тоді число 12 ділиться на їхній добуток 6. А число 12 ділиться на 2 і ділиться на 4, але число 12 не ділиться на число 8. Да? Причина в чому? В тому, що числа 2 і 3 є взаємно прості, а числа 2 і 4 не взаємно прості. Да? Так, такий же самий механізм спрацьовує ось тут. Оскільки у вас кожен з цих множників, вони попарно взаємно прості в сукупності, значить ділиться на їхній добуток. Так, отже, що у нас виходить?
Я це витираю, да? Оце міркування витираю. А що, що у нас виходить? У нас виходить пощо, що тут ще залишається якийсь вираз дельта. Правильно? Там ще залишається якийсь вираз дельта. Ну, ми ж тільки довели насправді що? Що значник ділиться на кожен з цих множників, а значить ділиться на дому. Тобто там ще щось залишається. Правильно? Після того, як ми поділили. І тепер, це щось, чим воно може бути? Ну, перше, я стверджую, що оце дельта не залежить від змінних їх y, z. Чому? Тому що, знову ж таки, якби ми розкривали цей визначний, то він у вас буде многочленом від змінних x, y, z, і найбільший степінь цього визначника буде який? Ну, зведений степінь. Тобто по змінних x, y, z буде який? 4. Правильно? І по кожній зміні 4 разом, тобто там більше четвертого степеня не буде. Зрозуміло? Зрозуміло. А отже, тепер дивіться, якщо раптово дельта залежить від х, від y або від z, від х або від y або від z, то це означає, що, що права частина у вас одразу буде перебор. Да? Тому що у вас вже 4 множники степені 1 є. Отже, дельта від х, y і z не залежить. А це означає, що дельта є чим? Числом. Так? Дельта є числом. Тепер, наступне питання. Що це за число? Якби ми, знову ж таки, розкривали оцей визначний, це, знову ж таки, буде у нас многочленом, то вільний член у цьому многочлені шукається однозначно. Вільний член тут буде який? Просто добуток оцих одиниць. Правильно? І оскільки це по головній діагоналі, значить він буде знаком плюс, отже, вільний член визначника буде дорівнювати одиниці. Якщо ж ми розкриємо дужки тут, то вільний член добутку дорівнює чому? Добутку вільних членів він буде дорівнювати 1 помножити на 1, на 1, на 1 і на дельта. Тобто буде дорівнювати чому? Дельта. Наше 1 дорівнює дельта. Наше дельта дорівнює чому? Одиниці. Значить, сміливо можемо тут дельта витерти. Ось і відповідь. Розкрили визначник. Які є питання з цього приводу? Ну, тобто це метод, якщо у нас є ось така ось, ну, конкретно така матриця. Так? Ну, не конкретно така матриця, там їх багато таких прикладів. От зараз ще один розглянемо приклад. Так званий визначник Вандермонда. Він починається також, його можна віднести, і він в електронному конспекті, от до тих методів, коли метод виділення лінійних множників. Да. Ще раз, чому дельта дорівнює? Що? Чому дельта дорівнює? Тому що, якщо ви розкриєте визначник ось тут, у вас вільний член буде який? У многочлена. Одиниця, вільний член один. Тобто там, де немає ніякої зміни. А тепер тут вільний член, якщо ви розкриєте, буде який? Для того, щоб отримати вільний член, ви маєте з першої дужки взяти цю одиницю, з другої дужки взяти цю одиницю, з третьої цю одиницю, з четвертої цю, і ще помножити на дельта. І отримаєте що? Дельта дорівнює 1. Зрозуміло? Так. Тепер. Визначник Вандермонда. ДР. А швид виглядає таким чином. Одиниця. Х перше. Х перше квадрат і так далі. Х перше в степені n мінус 2. Х перше в степені n мінус 1. 1, х друге, х друге в квадраті і так далі. Х друге в степені n мінус 2, х друге в степені n мінус 1. І так далі, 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 і так далі.
одиниця xn мінус 1, xn мінус 1 в квадраті, xn мінус 1 в степені n мінус 2, xn мінус 1 в степені n мінус 1. Одиниця xn, xn в квадраті і так далі. Xn в степені n мінус 2, xn в степені n мінус 1. Ось такий вигляд. Ну, там вчора чи коли читав лекцію цю ж саму і кажуть, а у вас там в конспекті немає третього рядка. Третій рядок там стоїть крапочка. Що тепер зробити? Для тих, хто задає такі питання, відповідаю. Це я спеціально розписав, щоб вам чіткіше було видно структуру цього визначника. Тобто я виписав три рядки цього визначника і чотири стовпчики. Хоча насправді в ньому скільки рядків? N рядків, а стовпчиків? Також N. Всі переконалися, побачили, так? Це просто для того, щоб чіткіше було видно структуру визначника. Для того, щоб чіткіше була видно структура визначника. І так, що з цим визначником? Ну, який він має вигляд? Значить, його умовно можна розбити на стовпчики, так? І в кожному стовпчику стоять члени геометричної прогресії. Перший член якої дорівнює одиниця, а частка геометричної прогресії дорівнює xi тому, да? А точніше xj тому. Тобто в житому стовпці перший член геометричної прогресії одиниця, а частка дорівнює xj. Всі побачили? Є питання з цього приводу? Немає. Ось таку він має структуру. Тепер і починаємо розкривати, точніше міркувати, як обчислити цей визначник. Можна що зробити? Можна, наприклад, перший стовпчик помножити на мінус 1 і додати до останнього. Можна? Визначник від цього не зміниться. Тоді, які елементи будуть стояти в останньому стовпчику? 0. Правильно? Xn мінус x перше, xn квадрат мінус x перше квадрат. І так далі. Xn в степені n мінус 2 мінус x перше в степені n мінус 2. Так? І xn в степені n мінус 1 мінус x перше в степені n мінус 1. Правильно? І дивлячись на ці вирази, що ми можемо сказати про ці елементи? Яка у них спільна буде, так би мовити, властивість? Ну так, властивість. Яка у них буде властивість спільна для кожного з цих елементів? 0, xn та мінус x перше. Ну давайте навіть по перших трьох цих елементах, її вже видно. Діліться на xn мінус x перше. Правильно, воно ділиться на xn мінус x1. Правильно, як різниця степенів. Так? А це означає, що наш визначник ділиться на xn мінус x перше. Метод виділення лінійних множників, все те ж саме. Ну просто, щоб ви задали питання, от коли ми бачимо таку матрицю, таких, точніше такий визначник, от четвертого порядку як був, таких насправді прикладів багато. Тобто треба просто вміти, ну... Ну так, да, треба вміти бачити. Розуміти. Ну насправді, певним чином мета того, що я вам зараз показую, можливо, щоб вас десь зацікавити, щоб ви побачили, що існує ще щось в цьому світі, ніж, ну, просто там... Крани. Да, от, лоб ділиш, ти все, да? Тобто, щоб якось розширити ваш кругозір, щоб ви побачили, що є щось в цьому світі цікаве, добре, світле, да? Значить, дивіться, ми побачили, що це визначник ділиться на xn мінус x перше. Таким же чином ми можемо щось зробити. Другий рядок помножити на x мінус перше і додати до... Чи на того рядка. Тоді буде ділитися на що? Xn мінус x2. Правильно? І так далі. Значить, можемо n мінус перший стовпчик помножити на мінус 1 і додати до
n того і отримаємо, що ділиться на скільки? На xn мінус xn мінус перше. Правильно? На xn мінус xn мінус перше. І знову ж таки, по тій же самій причині, що я пояснював перед цим, в тому прикладі, ми можемо дивитися на ці, на це визначник, як там многочлен від xn того. Так? Ми можемо дивитися на це многочлен, як многочлен від xn того. І тоді оці множники, вони є многочленами першого степеня, значить вони є незвідними, вони різні, значить ділиться на кожен з них, значить ділиться на другу. Міркування просте, не можливо. І тепер, значить, і так як ми казали, тут залишається дорівнює якомусь дельта. Тобто там щось ще залишається. Тепер питання таке, чому ж дорівнює оце дельта? Чому дорівнює оце дельта? Ну, знову ж таки, давайте міркувати таким чином. Ми на визначник dn дивимося як на многочлен. Ну, насправді можна дивитися як від n змінних, а от можна подивитися вуще, начебто це многочлен від однієї зміною якої? xn. А отже, це означає що? Що це як многочлен від зміною xn, це буде многочленом якого степеня? n мінус 1. Правильно? Значить, ну, насправді, можливо, все це, зараз, хвилинку, щоб я, зараз, пробачте, вже трошки заговорююсь. Насправді, всі ці міркування передбачають, що ви добре знаєте означення визначника. Тобто, визначник – це алгебраїчна сума n-факторіал доданків, взятих по одному з кожного рядка і кожного стовпчика, да? От саме це міркування, що по одному з кожного рядка і з кожного стовпчика, воно нам дозволяє зробити висновок, що це буде многочлен степеня саме n-1. Правильно? Тому що у вас ніде більше xn не зустрічається, як в останньому стовпчику. Правильно? Значить, у вас виходить, що ось це буде зрозуміло, да? Що степінь многочлена, як від зміни xn, буде n-1. А тепер, і насправді, як многочлен в явному, як розписати себе значник в явному вигляді, як многочлен від xn, ми можемо яким чином? Нам треба просто що зробити? Розкласти його за елементами n-того стовпчика. Правильно? Тоді вільний член буде який? Це буде оце одиниця, помножити на оцей визначник. Правильно? Коефіцієнт біля xn в першому степені буде який? Викреслюємо другий рядок, nt стовпчик і отримаємо визначник, який буде коефіцієнтом біля xn в першому степені. Да? А отже, старший коефіцієнт буде який? Який коефіцієнт буде біля xn степені n мінус 1? А ось він, цей мінор. Правильно? Оцей мінор, але елемент стоїть на якому місці? Він стоїть на місці n, n, значить на мінус 1 у степені n плюс n, тобто знак мінора не змінюється. Правильно? Значить це буде, що це буде? Це буде старший коефіцієнт. Правильно? Відносно змінної xn. А тепер дивіться тут. Чому дорівнює старший коефіцієнт біля xn? Дельта. Він дорівнює дельта. Значить, дельта дорівнює чому? Ось цьому мінору. Але цей мінор це що таке? Подивіться уважно. Що таке цей мінор? А цей мінор це визначник dn, тільки на dn мінус 1. Да? Це той же самий визначник, тільки на порядок менше. Да? Тобто це буде у нас дорівнювати dn. Вибачте, dn мінус 1. dn мінус 1. Значить, ось ми використали метод виділення лінійних множників. І плавно переходимо до методу рекурентних співвідношень.